ви дивите жіноче ток-шоу «3G плюс М», та з вами я, Катя Лунго. Сьогодні ми поговоримо про найболючішу тему для усіх, тому що, скажу без перебільшення, цього захворювання боїться кожна третя людина, тому що це онкологічне захворювання. Сьогодні поговоримо про профілактику раку, чи впливає генетика на людину, а також симптоми, і чому багато людей так їх ігнорують. І найголовніше, як морально пережити це захворювання і не втратити надію на краще з перших вуст від нашої сьогоднішньої героїні. Я вже готова представити вам наших гостей, знайомимось. Спеціальний гість, чоловік, це лікар-онколог онкологічного диспансеру Андрій Гардашніков. Всім привіт. Практичний психолог Анна Колєва. Доброго дня. І наша героїня, яка приїхала спеціально для нашої зйомки, з Івано-Франківська, її історія об'єднала багато людей, а також надихнула. Вона сильна, мужня, красива дівчина, щаслива дружина та мама Віра Бочкур. Всім привіт! Друзі, я рада, що ви сьогодні завітали, знайшли час. Вірочка, окремо тобі велика вдячність за те, що ти знайшла час. І зовсім нещодавно був Всесвітній день боротьби проти раку, Міжнародний день онкохворої дитинки. Я думаю, що сьогодні тема буде наша дуже влучною. Я впевнена, що багато телеглядачів, телеглядачок знайдуть для себе ті моменти, ті месенджі, які ми хочемо сьогодні до них донести. Вже давно говорять, що онкологія, захворювання рак – це та хвороба, яку можна вилікувати, і з нею живуть десятиріччями. І, звичайно, мені здається, що все залежить в першу чергу від людини. От як ми ставились до себе, як ми ставились до свого здоров'я. І тут же питання тільки до нас – а чи треба, чи ні? Я хочу, щоб ми все-таки почали, з Вірочка, з вашої історії, щоб ви розповіли, тому що дуже багато в Інстаграмі говорили про вашу історію, дуже багато на каналі 1+1. Я знаю, що і ви випустили книгу. Я сама слідкувала за вашою історією, співчувала, співпереживала. І, будь ласка, розкажіть, щоб і наші гості також розуміли, про що ми будемо говорити. В першу чергу хочу подякувати за те, що ви запросили мене на цю передачу. Для мене це велика честь, що я можу поділитися історією, і дуже рада буду, якщо я зможу надихнути. Наша історія почалася в 2018 році, коли нашому маленькому хлопчику Максимчику в 5-місячному віці діагностували рак. Як це все почалося? Одного вечора ми в області печінки знайшли таку ніби гульку, звернулися до лікарів, по даним УЗОДЕН нам написали попередньо, що гепатобластома під знаком питання і направлена до дитячого онколога. А так як ми живемо в Івано-Франківську, я не змогла бути впевнена, що я тут знайду собі, знайду лікаря, знайду правильні відповіді. Ми відразу зібралися, поїхали в інститут раку, дитяче відділення, нам допомогли з Франківська наші лікарі, домовилися, і ми в той же день виїхали. І десь через 3-4 дні після обстеження, після КТ, після онкомаркерів, після біопсії нам поставили діагноз гепатобластома третя стадія. А як сталося так, що потім знайшли у тебе це захворювання? Ну, не відразу знайшли захворювання. Ми почали лікування Макса, нам поставили діагноз, вже назначили протокол. І ми поступово капали раз в 2 тижні, напевно. Як всі зазвичай лікуються, кожні 2 тижні ми проходили хімітерапію, і після кожного 3-4 курси ми робили додаткове обстеження. Тобто нам треба було дивитись динаміку, чи змінюється, чи допомагає хімія. І ось ми зробили 3 курси, 4 курси, зробили КТ, нас зменшуються пухлини, ніби готуємося на операцію, йдемо в інститут раку до лікаря-хірурга Лукашенка Андрія, щоб нам зробити операцію. Він говорить, що вибачте, ще не зменшилась пухлина, я не можу взятися, ще треба добивати хімію, ще треба дивитись на динаміку. Ми продовжуємо капати хімію, і ще знову 4 курси, це вже 8 курсів, знову йдемо до хірургів. Кажуть, на жаль, не зменшилась пухлина. І чим складна наша ситуація була, що печінка, ліва і права доля, в нас було 2 пухлини, тобто неможливо було зробити резекцію якось, чи ліву, чи праву долю забрати, нам треба було зробити 2 долі забирати, і з цим була складність, тобто ми були неоперабельні, грубо кажучи. І ми продовжили хімітерапію, і після 10-го курсу ми знову йдемо до
Андрія Володимировича, він говорить, на жаль, я не зможу допомогти, тому що дуже маленький, йому було на той час 8 місяців. І він говорить, що в моїй практиці ще не було таких маленьких дітей, і, напевно, нам треба шукати, взагалі, можливо, навіть робити пересадку печінки, тому що, ну, на жаль, така ситуація. І ми звернулися в інститут Шалімова до Катенка Олега Геннадійовича, нам порадив наш дитячий онколог, він сказав, що він найкращий. І от коли ми прийшли там, ми готувалися на пересадку, він сказав, що нам треба перестрахуватися. Ми будемо робити операцію, резекцію, видаляти все, але щоб перестрахуватися, нам обов'язково потрібен донор. І, звичайно, що першим донором я, як мама, ну, перевірялася. Тому що чоловік не міг бути донором, це ми відразу знали. Тобто ти повинна була бути донором. Так. Ну, перше я перевірила, щоб, ну, мене не було взагалі думки про те, що я не можу бути донором. Тобто я впевнена була, що зараз так, я роблю МРТ, КТ, я роблю всі аналізи, і вже завтра мене можна брати, ну, якось донора. Але коли я зробила МРТ і побачила опис, там були метастази під знаком питання в печінці. Тобто були вогнища. Звичайно, що я подумала, що це якась помилка, ну, мене взагалі не було думки, що я можу зараз, ну, що в мене вже є рак і що я онкохвора. І ось так я дізналася, це перші були такі моменти, коли я побачила в своєму описі, що в мене є метастази в печінці. А яка стадія була? На той момент вже четверта. Четверта стадія. Так. І я вже з цим описом прийшла до нашого дитячого онколога, кажу, ось ви бачите, ну як це так, що це може, можливо, помилка. А дитячий онколог мені також каже, що це, напевно, помилка, тому що ти не виглядаєш на онкохвору, ти, напевно, щось не так. Нам треба робити трипан-біопсію. І буквально на наступний день вже мені зробили трипан-біопсію, все дуже швидко робили, дуже швидко, тому що ми там вже довгий час знаходились. Я вже знала лікарів, я вже знала, до кого підходити. У мене вже все було схвачено, і це все ми дуже швидко зробили. Буквально зробила, наприклад, в середу трипан-біопсію, в п'ятницю я вже знала, що в мене аденокарцинома. Тобто діагноз в подальшому підтвердився. Так. А партнером нашої програми є рекламна агенція «Рік Медіа» та дякую особисто Олександру Рацулу. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як так сталося, що все було нормально, нормально себе відчувала Віра, і тут оп, і дають ось таке заключення? Рак взагалі дуже підступна і дуже хитра хвороба. Тобто, коли ми говоримо про профілактику, або коли ми говоримо про те, що там людина себе занапастила, там вона винна в тому, що хвороба розповсюджена, да, далеко не завжди. Тобто вона найчастіше не викликає жодних симптомів. Для того, щоб симптом якийсь з'явився, да, для того має, ну, щось відбутися, або там метастатичне враження кісток, болі з'явилися, можна здогадатися, да, або велика там велика частина печінки уражена, вона вже функцію втрачає, тоді вже там може з'являтися жовтяниця, там нудота і так далі, тобто людина може здогадатися. Але нерідко буває ситуація, коли абсолютно немає жодних симптомів, коли людина абсолютно не може дізнатися про те, що розвивається якась злоякісна пухлина. Звісно, ніхто не очікував молодої і вродливої дівчини. Все ж таки ми звикли вважати про те, що рак все ж таки це, ну, найчастіше це хвороба, скажімо так, дорослих людей, да, і зазвичай це все-таки 60+, але тим не менше, по-перше, бувають випадки, коли це і в дитинстві, і в молодому віці, так, і по-друге, він молодіє все одно. Да, тобто ми все з плином часу, да, все частіше і частіше бачимо людей, які в молодому віці також мають, на жаль, цю хворобу. Вірочка, я забула запитати, а чи були якісь симптоми у тебе? Заднім числом, знаєш, так подумати, що а це могло натякати. Ну, я, напевно, дуже відмотаю пленку дуже далеко. 12 років назад моя мама померла від онкозахворювання. В неї на той момент була вже четверта стадія. На жаль, нам у нашому онкодиспансері не змогли їй допомогти, тому що вже тоді була дуже вражена печінка, було багато метастазів. Так ось, коли померла моя мама, тобто в мене взагалі враження про онкологію було найжахливіше. Тобто я розуміла, що онкорак тире смерть. Не взагалі не має жодного лікування, ніяке лікування не допоможе. Взагалі це просто, ну, раптова, ну, не раптова, а якась там на протязі короткого часу людина помирає. Так ось, коли моя мама перед смертю, мене попросила зробити обстеження. І я зробила обстеження. У мене на той час були поліпи. Звичайні поліпи в товстому кишівнику. Прочитавши в інтернеті, що з поліпами живуть досить довго, і це взагалі не проблема, тобто
ну, можна їх видаляти, можна з ними жити, просто треба слідкувати. Але із-за того, що я зробила процедуру колоноскопію, це болюча процедура, в мене залишилися такі не дуже хороші враження. Тобто я злякала, це було боляче. Я сказала, що я більше не піду робити цю колоноскопію, хоча мені треба було її робити, мені треба було хоча б раз в півроку чи раз в рік робити це обстеження, щоб контролювати, як там до чого. І тому в мене були такі симптоми, які дуже властиві поліпам. Тобто, прочитавши в інтернеті, що може бути при поліпах, я собі все списувала на поліпи. Я неодноразово вже коли перед тим, як перед вагітністю і вже дуже обострило, коли я народила Макса, я дуже часто змивала, вибачте, за такі дуже деталі, в туалеті кров. Я, в мене кровило, і я розуміла, що це, напевно, поліпи. Я читала в інтернеті, я себе заспокоювала, що о, читаю так, поліпи, кров дають, все добре, мене поліпи. І я розуміла, що мені треба буде перевірити, тому що в мене дуже високий ризик захворювання, так як померла моя мама і помер мій дідусь теж від онкозахворювання. Я це розуміла, але, на жаль, дуже великі страхи були, і вони мене зупиняли. Я себе заспокоювала, що все ок, ну все нормально, себе почуваю, сили в мене є. Єдине, що був гемоглобін дуже низький, я все списувала на те, що ну якби. Юрочка, дякую. Да, дякую. Я зараз просто хочу запитати у нашого психолога. Це генетика, це психосоматика, чи це все ж таки, як каже Віра, страхи, які нас зупиняють? Ой, краще, можливо, та я не буду перевірятися, бо, можливо, мені там було страшно, що все, там все було нормально. Ну, щодо генетики, я думаю, краще дадуть відповідь лікарі, але якщо дивитися на ситуацію з точки зору психології, то ми бачимо, що хвороба спадкова, і це вже виникає, викликає складність роботи як і у лікарів, так і у психологів, тому що хвороба спадкова передається з покоління в покоління. Ми бачимо, у мами, я так розумію, був той же самий діагноз, що у вас, тому тут в першу чергу питання дійсно до генетиків, як цю хворобу можливо зупинити, щоб вона не передавалася наступним поколінням. Що ми бачимо у Віри, це ми бачимо те, що от смерть мами, звичайно, її злякала, так, і з приводу онкохвороби. І дійсно, це вона знаходила свої пояснення, тобто симптоми були, розумієте? Тобто те, що Андрій говорив, що треба дочекатися якихось симптомів, симптоми були, просто наскільки було страшно і наскільки, можливо, не хотілося так дізнатися правду, що це все-таки не поліпи, а якась смертельна хвороба. І це, я думаю, десь на підсвідомому рівні все так зупиняло, щоб прийти і знову провіритися або перевірятися кожен рік, тому що, наприклад, по американських протоколах, якщо твої родичі померли від раку, то там, здається, кожен рік зобов'язують родичів проходити обстеження і, ну, і виявляти, скажімо так, здавати онкомаркери і перевіряти, чи немає початку хвороби у тебе. І це дає, оця обов'язковість дає деякий психологічну стабільність, тому що людина, ага, є протокол, я по протоколу, я маю перевіритись, і це дозволяє виявляти хворобу на більш ранніх стадіях, чим, наприклад, в Україні. В Україні таких рекомендацій чітких, якщо і є, то вони, мабуть, уже не обов'язкові. Перше, трошки тебе поправлю, я не сказав, що треба чекати симптомів, зовсім ні. Да? Навпаки, якщо ми кажемо про пацієнта, який захворів, його не треба звинувачувати, тому що дуже часто буває ситуації, коли навіть до просунутих стадій, да, добігає хвороба абсолютно без симптомів. Стосовно українських правил профілактичних оглядів і ранньої діагностики, власне, у нас є навіть те, що на сьогоднішній день не проводиться в світі, бо, скажімо так, за даними досліджень, це не впливає на виживаність. Ну, наприклад, всі звикли, що у нас кожного року роблять флюорограму. Да? Угу. В світі, в принципі, дійшли до висновку, що вона не дає достатньо інформації для того, щоб вплинути на якість діагностування раколегенів. Тим не менш, Україна продовжує це робити. Але, абсолютно погоджуюсь, Анют, з тобою, в тому сенсі, що людина, у якої є, наприклад, фактори ризику, вона, ну, тим більше бажано перевірятися, і кожному з нас. Інша справа, що я можу зараз дуже розумно розповідати, як треба перевірятися, да? І розумно казати, що треба робити, чого не треба робити, і про здоровий спосіб життя. Ми живемо в реальному світі, да? Ми не безгрішні, ми не безстрашні. У нас дійсно є певні моменти. Нам треба просто, на мій погляд, трошки виховати і в собі культуру, не боятися тої медицини, да, того раку, навчитися називати то слово, да, тому що в нас, на жаль, ще бекграунд совєтських часів, коли ця хвороба не казалася, коли приховувалася від пацієнта ця ситуація, і люди взагалі не знають, що з ними будуть робити, і без відома. Да. Плюс, і нам, лікарям, трошки, можливо, навчитися робити розмову на
предмет онкологічних хвороб, на предмет лікування, а не такою страшною. По-перше, давати більше інформації, тобто людина реально має дізнатися про ті методи лікування, які існують, да? Що дорого, що недорого, що які шанси дає і так далі. Тобто людина, коли... Ну, Андрій, вибачте, переб'ю вас, просто я погоджуюсь з Вірою, що у багатьох людей одразу такі стереотипи – рак, тре багато грошей. І тре смерть. В тому то і проблема. Всі одразу недостатньо інформації. З одного боку, рак не став хворобою, яку всі там виліковують, і абсолютно не став там, і абсолютно не є проблема. Да? Це не так. Рак — це серйозна хвороба, серйозна проблема. І окрім раку, ще купа серйозних і важких хвороб, в яких ми частково досягаємо якогось ефекту, частково не досягаємо. І сказати зараз, що рак — це однозначно смерть, однозначно також ні. Тобто, якщо порівняти навіть просто статистичну виживаність, да, і просто ось людські історії, які існують, то ми можемо сказати, що на сьогоднішній день, навіть коли інколи є навіть розповсюджений метастатичний рак, якщо ми говоримо про рак товстої кишки, інколи можливо навіть радикальне лікування, тобто прибрати і первинну пухлину, і метастатичне вогнище, якщо це можливо, да, зробити резекцію. І також є шанси на тривалу ремісію. Так, ми, можливо, не будемо говорити слово «одужав», можливо. Але інколи ремісія буває пожиттєвою, да, і людина собі живе. Я скажу, що у нас звикли ж лякатися раку. Наприклад, від хвороб серцево-судинної системи помирає людей більше, вони на першому місці. Да? Ніхто не боїться інфаркту чи гіпертонічних хвороб, у нас всі бояться раку чомусь. Да? Якщо ми кажемо про важкий перебіг цукрового діабету, також ж не всі, ніхто не одужує, і не всі живуть довго при тому самому цукровому діабеті. Тому проблема є проблема. Да? Тобто це реально важка хвороба. На сьогоднішній день бувають випадки, коли реально дуже дорого лікуватися, а бувають випадки, коли навіть взагалі майже нічого не вартує лікування, тому що є державні програми, де є певні ліки. А ми дякуємо нашому партнеру, рекламній агенції Рік Медіа та особисто Олександру Рацулу за такі подаруночки для наших гостей. Віро, тобі допомагала держава? Один момент так, коли можна було деякі препарати взяти, коли вони є в наявності, то я, звичайно, що їх брала, але це не завжди. Не завжди воно є. Це, ну, є така правда, що зараз на даний момент я взагалі сама собі купую препарати, тому що в мене вже таргетні препарати, їх немає взагалі в закупівлі державної, тому пацієнти мають самі купувати таргет і імунотерапію, тобто це вже, ну... Вірочка, я просто, знаєш, зараз згадую той момент, коли, я пам'ятаю, зайшла в Інстаграм і зайшла в твої історії, і ти йдеш вулицею, ти плачеш навзрид і просиш допомоги, тому що прописали дуже за великі гроші препарат, у тебе нема таких грошей, ти просиш усіх, щоб тобі допомогли. І тоді активувалися усі і почали тобі скидувати гроші. Тобі вистачило навіть на декілька, здається, сеансів, якщо я не помиляюся. Спасибо вам ще раз большое за підтримку. Я в ній нуждаюсь і, як завжди, получаю порцію підтримки. І у мене з'являються нові сили, вертають крила для борьбы. Очень жаль, что я не в ремиссии. Я очень хотела этой ремиссии. Я так недолго шла. Це було після того, як я почала прогресувати. Тобто я півтора року назад дізналася, що в мене стався рецидив, я почала лікуватися, в мене був друга лінія протоколу, я лікувалася, все ніби було добре, а потім під час лікування в мене прогресувала хвороба. Тобто це, ну, поганий показник, коли ти вливаєш хімію, коли тобі погано, коли тебе тошнить, тобі випадає волосся, тебе немає сили, і ти все переборюєш, тому що ти розумієш, що зараз ось ракові клітини, ну, доб'ємо і все буде ок, а ти приходиш, обстеження, а в тебе прогресує хвороба, це взагалі, це в мене дуже тоді вибило, тобто всі мої сили, всі мої такі, ну, якби, ну, те, що я себе збирала докупи, мене воно все розсипалося, тому що я розумію, що, ну, блін, не вийшло. І я розуміла, що вже інший протокол, я розуміла, що мені треба таргетний препарат, тому що вони є поки що інноваційним методом лікування. І мені їх назначили. І один курс мені на той момент треба було 400 міліграм авастину раз в два тижні. І ось я пам'ятаю, що це було 48-50 тисяч гривень. Це мені треба було раз в два тижні. Тобто на місяць мені треба було
100 тисяч гривень, щоб влити Авастин. Плюс мені ще назначили таблетки, таблетована хімія сексолода, вона теж в районі 8-7 тисяч коштує. Ось я розуміла, що мені на один місяць треба 110 тисяч гривень. У мене їх не було, тим паче, ясно, що ми лікували синочка, потім я дуже довгий час лікувала, та нам дуже допомагали люди. Та й, чесно кажучи, знайти людину, яка має зарплату 200-250 тисяч, щоб з них 100 легко відстегнути, да, кожного місяця, ну, це дуже мало таких людей, да, які можуть собі дозволити такі фінансові витрати, це однозначно, власне. Тому я казав, да, інколи це дуже дорого. Бувають ситуації, коли такі препарати не є показаними, да, скажімо так, держава ж вона забезпечує найчастіше тими препаратами, які є доступними. Тобто, якщо препарат має вартість 50 тисяч гривень, там 80 тисяч гривень, 100 тисяч гривень на сьогоднішній день, у нас повноцінного забезпечення, звісно, такими препаратами немає. І найчастіше це тягар саме родичів, пацієнтів, можливо, колись допомагають, коли є такі, да, скажімо так, випадки, тому що не кожна людина вміє залучити такий ресурс, да, збирати гроші. Тим не менше, це дуже серйозне випробування, якщо ми кажемо про, скажімо так, нові методи медикаментозного лікування. От, да, я зараз хотіла б з тобою поговорити, Аня, саме про випробування моральні. Як зібрати себе докупи і не втрачати надію? І як взагалі от зібратися з духом, щоб втримати себе у руках? Звичайно, така хвороба, хронічна хвороба, яка викликає смерть, це випробування для людини. І коли вона чує цей діагноз, то перше, з чим вона стикається, це величезний шок. І тут саме головне для людини і для її родичів не застрянути на цій стадії шоку, а почати діяти. Те, що ми бачимо по Вірі, вона відразу почала діяти, коли зрозуміла, що сину загрожує небезпека і що потрібно братися до лікування. Так вона каже, ми вже на другий день були в тій лікарні, в цій лікарні. Да? Тобто той момент, коли ми можемо спостерігати, що стадія шоку не триває довго. Вони зразу включилися в дієву роботу щодо того, щоб подолати хворобу. Що стосується інших моментів, наприклад, Віра – класичний пацієнт, який розуміється на протоколах лікування, на які потрібно і скільки терапій, є особливість ліків, різні медичні терміни, які до цього, скоріше всього, були їй незнайомі. Так? Це ще одна особливість людей, які борються з, взагалі з хронічними якимись хворобами, а особливо з онкохворобами, на них лягає оцей тягар зрозуміти ще й цю медичну специфіку. І тут дуже важливо, щоб була підтримка з усіх сторін. В першу чергу пацієнта, на мою думку, як психолога, має налаштувати лікар. Він має правильно повідомити про хворобу, розказати про самі кращі і самі гірші результати, які можуть бути від цієї симптоматики, які... яка статистика по цій хворобі, які можуть бути ліки. Бо з мого досвіду, якщо лікар правильно організував оцю інформаційну, скажімо так, роботу, пацієнту потім легше переживати цю хворобу. Лікар якби на стороні пацієнта вступає в цю боротьбу з цією хворобою. І якщо тут ще дуже добра підтримка родини, суспільства, добре, що Віру підтримала і інстаграм-спільнота, так, тому що це от такий, скажімо так, новітні такі випадки. І це теж, в принципі, це можна списати на психологічну підтримку. Звичайно, були, один із меседжів цих підписчиків ваших були гроші, але крім грошей вони дарували ще й підтримку. Але вони, да, підтримка це, була, це точно. І це дуже добре, тому що це енергія, це позитив, це величезна спільнота людей, які з Вірою на одній стороні, так, вони допомагають їй всім, чим тільки можуть. Що стосується психолога, який працює з пацієнтами, які мають хронічні хвороби або онкохвороби, для нього це також випробування, тому що тут, знову таки, він має розуміти специфіку цієї хвороби, він має розуміти специфіку української медицини, українських лікарень і того, що відбувається так в цих лікарнях. Сіма, ти говориш, да, що бідна специфіка. Ні, ну, Андрій, я зараз не про погано, я про те, що коли пацієнт там розповідає про щось, то психолог має розуміти, так, тому що тут треба бути обізнаним в цій інформації, тільки тоді ти можеш, скажімо так, тому що на перших консультаціях пацієнт буде розказувати те, що сьогодні нам розказує Віра. Тобто ось всю цю довгу історію з нюансами, коли, як колять ліки, які потрібно ліки, яка інструкція приймання цих ліків, яка фармакологічна дія, розумієте? Тобто і тут фахівець, який буде з цим працювати, він має все це витримувати і, скажімо так, бути зрозуміло для нього також, про що йде мова. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своїй
своєму екрані. Обов'язково дивіться анонси, все, що вас чекає надалі, та нові випуски. Ми будемо тільки раді. Друзі, в ефірі наша постійна рубрика «Соцопитування серед містян». Сьогодні ми дізнаємося, як вважають жінки, рак – це вирок і як часто треба робити обстеження у спеціалісті. Давайте послухаємо думку. Як ви вважаєте, перше питання, рак – це вирок для людини чи з ним можна жити і далі? Ні, з ним жити, я думаю, що не можна, треба, так сказати, боротися і лікуватися. І раннє обстеження – це допомагає його виявити і ускорить лікування. Я думаю, що якщо постійно проводити медичний огляд, то можливо на ранніх стадіях виявити і можливо уникнути цього вироку. Ні, рак не вирок, я вважаю. А чому? Новітні технології, кваліфікація лікарів підвищується. Сучасні методи дослідження, якщо звернутися якомога раніше, я думаю, що можна справитися. Я думаю, що у сучасному світі це не вирок і це лікується, якщо це одразу виявити і робити щось для того, щоб це вилікувати. Треба шукати способи, обов'язково. Є народних дуже багато способів. Я вважаю, що рак – це заболівання людей, які дуже обіжені на життя. Тобто ви вважаєте, що це психосоматика? Так, я вважаю, що так. А як часто жінкам та чоловікам треба проходити цю... Мамографію потрібно проходити хоча б раз в півроку. Це... А ви проходите? Так. Так, на базі онколікарні. Ну, раз у півроку, як мінімум. А ви робите обстеження? Ні. Чому? Самі про це говорите, знаєте і не робите? Ну, думаю, що ще молода, може раз в рік. Чи треба робити профілактику і жінкам часто обстежуватися? Обов'язково. Жінкам треба обов'язково обстежуватися і мамографію робити, і досліджувати залози щитовидну залозу, тому що це така жіноча проблема, хвороба. А ви обстежуєтесь? Так. Да. А як часто? Раз на рік обов'язково. Ви вважаєте, що це обов'язково потрібно? Обов'язково, так. Да, обов'язково. Тоді жінкам краще боротися, не виявляти їх на пізніх стадіях і потім не ампутувати цей орган. А ви перевіряєтесь? Не так часто, але намагаюся. А до яких спеціалістів ходите? В поліклініку. На УЗІ, до мамолога? Все в поліклініці. Думаю, що так. Да. В общем-то, думати треба о своєму здоров'ї, тому що нікому більше думати о його здоров'ї. Ну, во-первых, я вважаю, що перевірятися потрібно по мірі поступлення якихось проблем, якихось болей, якщо вони ощутимі. Нужно відчувати своє тіло, прислушуватися к совету. Ну, в общем, воно как бы приходить, нужно обращаться вовремя. Може, це якось злякано, але... Якось так на мене привчили, що потрібно перевірятися. А партнером нашої програми є рекламна агенція «Рік Медіа» та дякую особисто Олександру Рацулу. Я зараз хочу поговорити про найголовніший меседж нашої програми, що ми хочемо, щоб я хотіла донести глядачам – це профілактика. Щоб, ну знаєте, як кажуть, забити на це і взагалі не перевірятися, а навіщо це обстеження, ми розуміємо на прикладі віри. Ну, Вір, ну якщо чесно, да, якщо перевірялась, можливо, ти сама розумієш, можливо, такого і не було. Так, і я, можливо, я така ж, і багато сотень дівчат такі. Андрію, от розкажіть, будь ласка, профілактика, навіщо, як потрібно, що найголовніше? Так, давайте, знову ж таки, дивитися реально на реальне життя. Профілактики раку не існує. Да, зараз я поясню цю сентенцію. Рак – це дуже багато хвороб, які не всі називаються навіть раком. Да, ми інколи називаємо і лейкомами, і лейкемією, і лейкозами, і називаємо саркомами, і так далі. Да. А, скажімо так, є, ну, наприклад, рак шийки матки, який можна реально профілактувати. Є вакцина, яка бореться з вірусом папіломи людини, і це профілактика. Да. Щось такого зробити, щоб ніколи не захворіти на жодну злоякісну хворобу, ні, почекайте, Андрій, я не за це говорю. Неможливо, я зараз, да? говорю за те, тобто ми маємо якщо... знати. Андрій, я зараз говорю про те, якщо ми будемо ходити вчасно до мамолога, наприклад, і ми будемо себе контролювати, стан своїх грудей, зараз, що у нас відбувається. Зараз до того прийдемо. Отже, але є
певні кроки, які ми можемо зробити для того, щоб виявити на ранніх стадіях, да? І для того, щоб знизити ризики взагалі там злоякісних новоутворень. І якщо ми кажемо про профілактичні огляди, їхнє значення на сьогоднішній день нікуди не поділося. Якщо ми кажемо про значення здорового образу життя, нікуди не поділося їхнє значення. Якщо ми кажемо про жінок, якщо ми кажемо про груди, наприклад, да, є методи самообстеження, є лікар. Да, і, чесно кажучи, бажано. Тобто є метод, наприклад, скринінгу, як мамографія. Метод рентгенологічний, метод, який призначається з певного віку. Для кожної жінки різна періодичність в залежності від того, чи є патологія, чи немає патології. Да? Він несе певну шкоду свою. Тому, чесно кажучи, краще, щоб не жінка думала, що кожного року мені треба пройти мамографію, або там зробіть мені комп'ютерну томографію, да? А щоб лікар визначався, які саме методи дослідження необхідні для людини. Звісно, якщо є передракові якісь хвороби, тобто у нас, якщо бронхіт, це передракова хвороба для раку легенів, да? Мастопатія – це передракова хвороба для раку молочної залози, поліпи – це передракова хвороба для раку товстої кишки, гастрит – це передракова хвороба для раку шлунку. Тобто, якщо є якісь натяки, то тоді, звісно, нам легше зрозуміти, а де найбільша небезпека. Хоча, знову ж таки, якщо ми там перевіряємо тільки кишківник, нічого не застрахує нас на 100% від іншої. Чому я такий занудий, чому я не відповідаю на питання, всі там, всі побігли перевірятися? От можна, да? Було б сказати, можна було, але щоб всі хочу. Зразу зрозуміли, так, треба завтра дивіться, йти на обстеження. У нас дуже велика стигматизація онкологічних пацієнтів. У нас дуже велика суспільний запит на те, щоб сказати, сам винен або сама винна, да, якщо трапилася така біда. Не завжди це так. Звісно, треба дослухатися. Ми кожного року, а то й по кілька разів на рік, звертаємо увагу на те, що необхідно перевірятися тоді, коли скарг не існує. Повертаємося до початку нашої програми. Да? Часто, особливо на ранніх стадіях, а інколи навіть на третій, на четвертій стадії, скарг немає. Тому перевірятися треба, коли ти здоровий, проходити техогляд. Це необхідно. Але ми маємо розуміти, що людина, яка захворіла, не завжди винна, вона не завжди могла це побачити, тим більше, що людина не є. Забираю свої слова назад. Онкологом, так. Да? Власне, ми маємо навчитися співчуттю, і тоді, мені здається, ми знизимо отой страх, який викликається до наших хвороб. Да? Тобто, щоб не було страху почути це сам винний, сам, так, сама винна. Сказати, да? Люди бояться насправді дуже часто почути цей вердикт. Тому що правильно стигматизація, люди бояться, тому що вони не знають, що робити. О Боже, це рак дорівнює, як ти говориш, гроші і смерть. І, ну, я ще хочу додати, великий. Тому що у нас ну, трошки стереотипи є, так, онкохворих, і вони руйнують нормальне сприйняття хвороби. Тобто це дуже великий мінус, на жаль. Якщо ми навчимося розуміти, що реально наше життя непередбачуване, наша тривалість життя непередбачувана, з хворобою без хвороби, абсолютно може щось трапитися, коронавірус вже нас привчив, да, до абсолютної непередбачуваності нашого життя і тривалості нашого життя до екстремальних всяких ситуацій. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Обов'язково дивіться анонси, все, що вас чекає надалі, та нові випуски. Ми будемо тільки раді. От, до речі, про поліпи. Чому я зараз хочу це запитати? У мене була колись одна історія. Знайома моєю знайомою, їй вже трохи за 50 років, вона мені розповіла, що у неї також по генетиці були у бабусі, у мами було рак грудей. І тут їй каже, що у неї папіломи, і їй лікар, узіст, і її лікар, який за нею наглядає, каже, що давай зробимо тобі операцію. Давай краще все приберемо, щоб ти жила собі нормально і знала, що все буде нормально. На що вона сказала, що я ще молода жінка, і я не хочу нічого собі оперувати, і все. Тепер кожного року, півроку вона постійно п'є таблетки, щось собі прокалює, що все було нормально. Нормально. Як вважаєте, тобі не пропонував лікар, можливо, зробити якусь операцію, можливо, вилікувати папілома, ти не хотіла? Поліпи. Мені пропонували, коли я зробила перший раз обстеження, мені пропонували їх почистити, видалити, на що я відмовилась також. Я відмовилась. А чому ти відмовилась?
Напевно, єдина така найбільша причина, що мені було 18 років. І коли 18 років дівчині говорять, що давай ми тебе прооперуємо, і після тої процедури, яку я пережила дуже погано, ну, ясно, що я була не готова, і я наотрез сказала, що я ніякої операції я робити не буду. Тобто ти не думала, що буде далі на той момент? Ну, не то, що не думала, я розуміла, що я в ризику. Мені попередили, що я в зоні ризику, тому що в мене поліпи, це передраковий стан. Але я себе заспокоювала тим, що навіть якщо це станеться, то це, напевно, буде після 40. Тим паче я читала, що, я дуже багато читала про це все, що переважно хворіють після 40, після 50 років. Тобто, взагалі, в мене не було жодної думки, що я так рано можу захворіти. Я розуміла, що це реально, і якийсь відсоток певний є, але заспокоювала себе, що це потім буде. Тут головне ще, щоб лікар і психолог, якщо він працює з пацієнтом, допомагали пацієнту тримати зв'язок з реальністю. Тому що в мене, наприклад, був пацієнт, він прийшов на сироїдіні, є ще щось. Тобто, онкохворий пацієнт. Так, онкохворий. І замість того, щоб слухати якісь рекомендації лікарів, ну, звичайно, він там медикамент на лікування приймав, він наскільки сподівався все-таки, що такий новий режим харчування допоможе йому, а він його навпаки виснажував, тому що при онкозахворюванні переходити там на сироїдіння – це не самий, наскільки я розумію, хороший варіант, тому що, тим паче, коли організм 30 років там, чи 25 йому на той час було, звик до звичайного, скажімо так, харчування. Тому тут дуже важливо, якщо пацієнта є психолог, працювати в тандемі з лікарем, щоб всі ці рекомендації вони були, скажімо так, в одному в унісон. Якось тільки гидоти люди не вливають в себе для того, щоб замінити лікування. Я подумала про те, так можливо є якісь продукти, які будуть нас застерігати від онкозахворювань? Насправді, думаю, Андрій, як лікар, розповість. Тут є величезна проблема, дійсно. Це якісь шаманські штуки. Не їли ти там нічого такого? Це якась їжа, якісь примочки. Тобто, насправді, це катастрофа. Примочки, мені сподобалось це слово. Андрій, можливо, ти більше прикладів додавиш, але насправді з цим дуже важко щось зробити, тому що ти реально розумієш, і лікар розуміє, що це не допомагає. Але людина намагається в цьому, наприклад, як я говорила, в цьому сироїдіні знайти якийсь порядок. Зараз, Вірочка, ти хотіла щось додати. Тому що людина у відчаї, і, звичайно, що вона за все хватається. І, на жаль, коли з'являються ось такі люди, совєтники, що о, давай там. І, на жаль, тоді людина починає за все хвататись, і вона опускає головний момент, що треба доказовою медициною лікуватись. Це вже всі говорять, всі просять, що треба лікуватись хіміотерапіями, це все залишати і не випробовувати своє здоров'я. Просто хочеться повірити в казку, що всі приховують якийсь дуже дешевий агент, який не так погано переноситься, як операція, як променева терапія, як хіміотерапія, що можна зробити якось таке диво, нікому не допомогло, а мені особисто допоможе. І реально фейків дуже багато. Так за продукти? Мені цікаво просто. Ти знаєш, з продуктами я колись навіть в Фейсбуці якось регулярно почав відповідати на різні там прокоментуй те, прокоментуй все. Да? То мені пишуть, що лімони в 10 тисяч разів ефективніше за хіміотерапію. Хто пише про соусеп, хто ще про щось. Це про те, що я говорю. І головне, цифра однакова. Я думаю, а чому, власне, чому саме в 10 тисяч? Да? Чому не в мільйон разів? Да? Хто порахував, наприклад, скільки разів і так далі. Давай так, мені реально лячно рекламувати фейки, тому що хтось нас почує, поведеться, а це може бути просто ціна питання життя. Одна справа, коли людина тверезо йде, наприклад, на відмову від лікування. Різні є причини. Да? Інколи лікар з пацієнтом приймає... А тобто бувають навіть такі пацієнти, які можуть відмовитись? Можуть відмовитись від лікування. І бувають випадки, коли лікар не пропонує лікування, коли він розуміє, що лікування може бути більш небезпечним, ніж сама хвороба. Да? Це можливо. Але тут принаймні є, скажімо так, усвідомлене рішення лікаря, пацієнта, а ще краще, якщо команди, лікаря і пацієнта. Якщо людину задурили, якщо людина просто кинулася на якусь красиву казочку і почала, у нас що так тільки не роблять, хто керосин п'є, хто, тут реально... Краще не перераховувати, можна... правильно Андрій говорить, бо зараз ще люди почнуть з цим робити. Але у мене, наприклад, хворий відмовився від ампутації, там потрібно було ампутувати ногу до коліна, трошки вище коліна, і це був, один із вихідів з боротьби з онко, і, і це його вибір, і ми всі прийняли і погодились з ним, це тіло людини, і ми тут
тут не маємо права, скажімо так, насильно щось робити. От я зараз переб'ю, поки не забула. От я нещодавно, коли зайшла у стрічку Facebook, і коли я підписана на головного лікаря, онкодиспансеру Яриніча Костянтина Володимировича, я постійно почала натикатися на його відео з операції. Тобто він почав викладати, коли він вирізає великі пухлини. І я коли на це подивилася, я одразу сказала чоловіку, я піду, напевно, на обстеження, я не хочу. Ну, тобто, я підтримаю це відео, ну, тому що ти бачиш, до якого критичного моменту, до пікової точки може це дійти. І не треба затягувати. Ну, ще хотіла один момент сказати, оскільки я працюю більше з військовими і в Кіровоградському госпіталі, і тут йде річ про те, що все-таки це генетична, все-таки, скоріше, хвороба, то ми спостерігаємо про те, що дуже велику онкозахворювання спричиняє стрес, який люди пережили під час бойових дій. І люди, у яких в роду не було жодних онкозахворювань, ніяких, як би, онкомаркерів не спостерігалося, да, таких от, ну, до всіх цих перипетій. Після війни дуже великий от такий сплеск саме захворюваності на онкохвороби. Тому сильний стрес, він все-таки спричиняє, мені здається, допомагає прогресувати, включає, можливо, це якийсь механізм запускає. І зараз взагалі суспільство стресове дуже, да? Життя дуже стресове. Тому і хвороба помолодшала, я так думаю. Ну, на початку, да, пан Андрію про це говорив. Так, я ж підтримку його слід. І бажано пам'ятати, рак зазвичай не болить. Да? Тобто, якщо є якесь ущільнення, яке не болить, яке тривалий час людина собі знаходить і нікуди не зникає там протягом 10 днів, наприклад, да? Угу. То його треба перевірити. Да? Це може бути, наприклад, збільшений лімфатичний вузол там, на шиї, під пахою і так далі. Да? Це може бути утворення в молочній залозі у жінок і навіть є рак грудної залози у чоловіків. Да? Тобто, якщо є якесь ущільнення, не кожне ущільнення, тут я боюсь залякати, не кожне ущільнення буде раком. Але перевірити його і впевнитися, так, в тому, що це спокійним. Да, або доброякісне, або передраковий стан, який треба потім спостерігати, да? Або це рак, але нам пощастило його виявити все ж таки в ранній стадії, коли, знову ж таки, нічого не гарантовано, але шанси на тривалу ремісію від хвороби, да, вони набагато більші, ніж якщо ми лікуємо вже розповсюджене захворювання. Я вже мовчу про фінансовий бік, да? Тобто зазвичай все ж таки ранні стадії дешевше, банально дешевше лікувати, ніж розповсюджені хвороби. Ось такі от правила техніки безпеки, да, не чекати, поки проблема кудись зникне, тому що так, якщо ми просто закрили очі, злякалися і сховали голову в пісок, зазвичай це не приводить до того, що проблема лякається, наша зникає. Віра, да, якраз той приклад у нас, коли вона може дійсно стати людиною, яка надихає інших людей. Так, я знаю, що... Так, це і сталося, да? Да, навіть книжку написала. Да, так, зараз я хотіла, до речі, запитати, ти забираєш зараз мій хліб, Анно. Я хотіла в тебе запитати, я знаю, що ти привезла з собою книгу, хотіла б її презентувати і трішечки розказати про неї. Так, це дуже чудова книжка, дуже проста і таким, як, ну, посібником для людини, яка стикається з онкозахворюванням. Я познайомилася з Юрієм Чертковим. Юра Чертков – це є автор цієї книги, він є лікар і є бізнесмен, і він стикнувся також з онкологією і вирішив написати цю книгу. Ми з ним познайомилися в Інституті раку, і ось тут буквально декілька сторінок є наша історія. Ось, і про що ця книга? Книга про те, як правильно боротися з своєю хворобою, як правильно налаштувати себе, які треба робити обстеження, чек-лісти для того, що як вчасно виявити цю хворобу. Дуже проста і, ну, така, знаєте, проста книга звичайною мовою, що людина, яка не має медичної освіти, взагалі нічого не розбирає, ну, наприклад, взагалі не розуміється, прочитавши цю книгу, багато чого стає ясно. І ще, наприклад, дуже класно вона підтримкою може бути для людей, які поряд знаходяться своєю онкодужуючою людиною. Тому що, на жаль, у нас не завжди люди можуть підібрати правильні слова, не завжди знають, як сказати, що сказати. І це теж є проблемою. Тому що підтримувати також треба правильно. І на завершення, скажіть, будь ласка, нашим жінкам, чоловікам, що профілактика, от давайте, або любити, діагностика, любити або життя, обстеження. Любити себе, перевірятися, да, звертатися до лікарів, вміти розмовляти на цю тему. Все це потрібно, звісно. Дякуємо. Я вам дуже вдячна за те, що ви завітали. Вірочка,
тобі окремо, ти знаєш, що ти приїхала. І я можу сказати тільки так, що здоров'я у нас одне, не треба їм нехтувати, тому що справи, роботи, сім'я, діти буде постійно, і треба знаходити час на себе. Наприклад, я за обстеження, за діагностику, за профілактику, як на мене, це потрібно. І ми будемо дуже вдячні, якщо ви обов'язково прокоментуєте наш випуск на нашому YouTube-каналі, посилання зараз ви бачите на своєму екрані, напишіть свою думку, чи підтримуєте ви наші гості. Можливо, ні, можливо, у вас є якась своя власна думка. І з вами було найжіночніше ток-шоу 3G+M. І я, Катя Лунгул. На все добре. Бувайте!